Уся команда непереможного вітру продовжує працювати для вас, аби ви з перших вуст черпали інформацію перевірену, достовірну, головне – оперативну, та, яка може бути корисною вам. І тепер ми можемо говорити про те, що показуємо всі Кіровоградщині, нас і наших гостей. Так само можливості інтернету дозволяють нас бачити в той час, коли вам це зручно. І сьогодні ми будемо говорити з Євгенією Шустер, помічником голови обласної воєнної адміністрації. Доброго дня. Євгенія Михайлівна, я знаю, що спектр ваших обов'язків досить широкий, але ми знайомі вже багато років, і журналісти наші знають вас більше як помічника саме в частині комунікації з Андрієм Райковичем. Так от, сьогодні це дуже важливо, тому що є багато ресурсів, які повідомляють якісь там речі, факти, припущення роблять, але хочеться чути інформацію з перших вуст від людини вповноваженої, компетентної і поінформованої згори, так, щоб якась вертикаль спостерігалась. Ми бачимо ці звернення від вас, але чи налагоджена сьогодні робота з головою обласної воєнної адміністрації у режимі діалогу? Тобто, чи може сьогодні представник медіа звертатися до вас і отримувати відповідь на своє питання? Дякую, Настя, за те, що ви знову запросили нас. Взагалі хочу подякувати вам за те, що ви ці марафони продовжуєте. Це як для мене, як для фахівця, я думаю, що абсолютно для всіх це корисно дуже. Тому що хороше живе слово, воно зараз надзвичайно важливе. Хочу вам сказати, Настя, що не знаю, чи це ви помічаєте, але ми всього лиш сьогодні місяць, як ми працюємо, мені здається, що ми налагодили вже перші такі кроки професійні, ми зробили. Ми так швиденько все проаналізували і розуміли, чого хочете ви, журналісти. Ви хочете стійкої, нормальної, професійної, точної інформації щодня і комунікації. Тому одразу, як тільки ми почали працювати, до честі всіх правоохоронців, усіх прес-служб, усіх відомств, абсолютно, усіх керівників обласної військової адміністрації, ми швидко зібрали всю цю команду разом. Напевно, це вперше так було, що всі керівники, зрозумійте, всі керівники усіх правоохоронних органів, на моєму віку професійному, це вперше, зустрілися з усіма керівниками засобів масової інформації області. Я вдячна колегам, вони всі відгукнулися і вони всі прийшли. Від найбільшої, найстаршої газети до найменшенького якогось там сайту, наймолодшого, скажімо так. Були палкі дискусії, тому що вже ж певний період відпрацювали. Десь ми перечепилися, я маю на увазі змішників, десь, знову ж таки, ми чогось не додали, маю на увазі адміністрацію. Але виробили спільну таку платформу, дорожню карту, як це може не затерти таке слово, як ми маємо алгоритм, як маємо працювати з прес-службами правоохоронних органів. Всі дівчата-хлопці зібралися, всі зараз ми комунікуємо, працюємо дуже конструктивно і одне у одного розуміємо. Розуміємо, що воєнний час, що ми би хотіли зараз дуже багато, я і попередній раз про це казала, розповісти про наших неймовірних людей. Навіть тут, у прифронтовій нашій області, як ми кажемо, на другому фронті. Але час, я абсолютно переконана, час прийде. І він назове усіх героїв і другого фронту. Зараз, безумовно, є обмеження, вони абсолютно аргументовані. У вас є інструктаж прямо, що сьогодні так, можна так, говорити, а що є, не можна? Є певні централізовані інструктажі, і в цьому я не бачу нічого поганого. Я пояснювала, нас не так багато тих журналістів, які колись працювали, коли був лід. Так, це таке гарне слово, а так це була цензура колись. І ми ще були відносно і закритою областю, колись Кіровоградщина була. І тому ми знаємо, як в таких умовах працювати, трохи щось згадали. Але зараз ми, і це абсолютна думка усіх журналістів, і досвідчених, і молодих, і тих таких, знаєте, репортерських, скажімо, який кожен хоче щось схопити, розказати. Ми зійшлися на тому, що зараз не час хайпу, не час фейків, не час нічого, їх треба відслідковувати, не час якихось, щоб лайки заробити, розумієте? Тому кожну інформацію ми перевіряємо одне в одного. Ми
консультуємося. Я абсолютно, я краще 20, я сама така, що я краще 20 разів передзвоню чи тій же Віталіні, чи тій же Юлії. Я знаю, про кого ви говорите. Я впевнена, розумієте, що ви знаєте, про кого я говорю. Керівники прес-служб силового блоку. Прес-служб силового блоку. І абсолютно спокійно ми узгоджуємо всі параметри, як ми можемо показати той чи інший сюжет, в яких межах. І наразі, ну якби ось крайню декаду ми відпрацювали доволі спокійно, професійно і нормально. Євген Міхайло, Україна, українські медіа – це демократичні медіа. Так. Вони дозволяли собі, дозволяють собі говорити те, що бачать, чують, думають і так далі. Ви дійсно праві, що зараз воєнний стан, і треба дуже чітко моніторити, яка саме інформація озвучується, бо нас чує, слухає, бачить ворог. Так. І так, як нас в 2014 році вчили… Це ж абсолютно аналітики стверджують. І це я погоджуюся з тим, що 80% зовнішньої інформації, здавалось би, такої цивільної інформації, ось оці 80% для ворога дуже корисні. І ми повинні над цим, от над кожною комою, над кожним словом дуже добре думати. Краще ми його зараз зайвий хвіст інформації не дамо. Не покажемо якусь вулицю, прізвище, назву, об'єкт і так далі. Уже навчилися. Ось може отой езопова мова, може вона зараз, ми одне одного тут дуже добре знаємо. І ми розуміємо. Хто я працює, думаю, що і глядачі, і читачі вже розуміють і вловлюють якісь моменти без конкретики чіткості. Кожен хоче сказати, ось той почав оте робити, той перебудувався так, а той… Не треба. Це все може бути… Подумала, зраділа, як я кажу, сама собі зраділа, а тепер подумай, як воно може бути проти нас використано. Замовчи. Дивіться, поруч з цим ще одна така річ. Все одно люди повинні важливі речі знати, життєво важливі речі знати. От голова Донецької ОДА закликав мешканців області, аби вони по можливості залишали територію і знайшли собі тимчасово, де побути певний там час. Чи можуть наші глядачі, читачі бути спокійними, впевненими, що якщо буде потреба на то, їм скажуть. Можна я постукаю не приведи, Господи, по столу, хай мене звукорежисер вибачить, тому що такого робити не можна, коли ти в ефірі, але ви знаєте, ось ця страшенна війна, вона вже показала, наскільки сильні у нас військові армії. І наскільки, все ж таки, я вважаю, дуже професійна у них аналітика. І тому не приведи Боже, щоб нам довелося і нашому голові звертатися до людей саме ось з таким закликом, що ось біда, вона вже просто дихає вам уже не в потилицю, а отак в очі. Збирайтеся і покиньте свої насиджені місця. Настя, ми зараз є тим регіоном, який приймає людей. Ми намагаємося, ось яке у нас завдання найперше стоїть, прихистити їх, щоб вони ці довідочки отримали в ЦНАПах і в громадах, і щоб вони отримали ті виплати, які вже уряд дозволив, і щоб вони знайшли собі якусь роботу, щоб вони просто хоча б заспокоїлися, тому що небо над ними порівняно з тим, звідкіля, з якого пекла вони виїхали, все ж таки світле і більш-менш відносно спокійне. Я думаю, що нам не доведеться, дуже не хочеться думати про такі думки, але… Я про ті ж самі, скажімо, випадки… Не знаю, там хімічної атаки чи якогось там безумовно, отруєння безумовно у нас чи не будуть замовчувати важливу правду? Ні, ніхто не буде нічого замовчувати, але ми голова працює в тісному, в нього, як ми це вже між собою називаємо, воєнний кабінет. Він існує, радяться всі правоохоронці, працюють всі правоохоронні структури. Знаєте, Настя, я ось це я собі дозволю сказати. Ми ж цих людей знали і в мирний час. Вони зовсім іншими стали. От я дивлюсь на всіх наших керівників, вони стали зовсім іншими. І без поваги, от така, знаєте, внутрішня повага, бо буває повага до посади там, чи от треба посміхнутися просто, а тут зараз є оця внутрішня повага така. Ну, може, з якимись навіть елементами трохи і заспокоєння, що ці люди на своєму місці, і вони зараз, вони зовсім інші. Вони настільки, ну, стрьом це не те слово, вони настільки зараз просякнуті ось цією боротьбою, своєю професією, своїм обов'язком, що я хочу дуже вірити в те, що нам не доведеться такі кроки робити, але хочу вірити і в те, що не дай Боже, це станеться,
ніхто ні на крок не відступить від свого обов'язку. Упевнена в цьому. Дивіться ще про обов'язки журналістів інформувати. Так. Є люди, які не мають таких гаджетів, як у нас з вами зараз на столі, а читають газети. Так. Дійсно так це є, в районах чекають, коли ж поштар прийде і так далі. Чи сьогодні друковані медіа працюють як належить, чи мають вони таку можливість працювати? Окремі медіа працюють. Ну, взагалі-то і до війни було вже таке, що ж, знаєте, вони... Газети ж вони ж пішли від органів влади, пішли, вони стали самостійними. Хтось вижив, хтось не вижив. Громади собі зробили такі якісь невеличкі інформаційні бюлетені, і хто може, він їх там з ними працює. Ну, в Кропивницькому міська рада, вона свій дайджест почала випускати, Україна-центр випускається, Кіровоградка вийшла. Безумовно, це не той обсяг, навіть при тих скудлих тиражах, що був раніше, але я думаю, що потихеньку вона теж почне відроджуватись, хотілося б. Тому що люди, я знаю, в міській раді дівчата просто виходять з прес-служби, і вони роздають цю газету, то навіть міський транспорт, вони призупиняються, ви дійдайте нам сюди в тролейбус, людям носять, їдуть вже тобто люди. Тобто є потреба така? Да, да, я взагалі-то, я... На боці того, що газета ніколи не повинна вмерти. Безумовно, більше зараз працюють телеграм-канали, працюють більше Фейсбук, і звідтіля вся інформація йде, але мені здається, що, ну, як на мене, газета не повинна померти. Бо запит так, є на це. Так, на це є запит. І не по темі вже медіа роботи, але знаю, що ви і цим питанням опікуєтесь. Сьогодні, як ви правильно сказали, в Кропивницький їдуть люди і так. Залишаються тут, ідентифікуючи, як... Кропивницький, і Олександрія, і да, абсолютно всі райони. Бачу, що наш потенціал, потужність приймати саме в частині помешкань, або там кімнат, або адаптованих приміщень, вона вичерпується. Чи розглядаємо ми якісь додаткові Голова військової адміністрації Андрій Павлович поставив таке завдання. Зараз працює обласний центр над цим. У нас є гуртожитки студентські, які не зайняті. А зараз є вони ідея теж... людей розселяти десь ближче по районах, тому що Кропивницький вже... А вони не лише в Кропивницькому. Угу. Вони не лише в Кропивницькому. Ось всі ці 8 центрів, які приймають людей, це і Олександрія, і Голованівський той регіон, і Знам'янка, і інші, вони люди розселяються. Да, розселяються там теж. Наразі сьогодні вже 22-23 тисячі людей, до 25 вони осідають. І десь вже 15 тисяч людей звернулися за довідками. Там такі черги стоять. Люди хочуть, тому що діткам треба, є ж старшокласники, яким треба завершити навчання, їм треба зареєструватися, отримати нові варіанти, там вже без екзаменів, там з певними іншими екзаменаційними діями, отримати свої атестати, і перехідний же ж, 9 клас, здається, і 11 клас, дітям треба ж вступати, діти хочуть це робити, і їх, здається мені, в області у нас десь до 300 таких дітей. Тому є абсолютно всі можливості. Безумовно, беруть люди на квартири, тому що певне ж зараз відшкодування за комунальні послуги також беруть. І ще раз повторю, ми розглядаємо зараз всі позиції, що стосуються гуртожитків. Андрій Павлович закликав зараз керівників території, і наш економічний блок, і міст, і обласний думати над тим, як нам втрапити в ті програми, які будуть займатися будівництвом, новим будівництвом. Наша область, ну, я ще навіть пам'ятаю це на зорі моєї журналістської діяльності, коли ми будували Чорнобильські села, ось і Голубієвичі, і Несваткове, і Іванків там на Київщині. Це ж Кіровоградська область будувала. Потужності були тоді будівельні. Але і зараз Світловодськ вже виходить зі своїми потужностями. Вони виходять на ринок, вони хочуть будувати. Тобто йдеться про те, що ми навіть нове житло будемо будувати. Так, підбираються зараз. Ось в понеділок у нас була апаратна нарада, і Вікторія Кулікова, директор департаменту, вона вже доповідала. Є вже звернення у нас від обласної адміністрації військової до керівників території, щоб вони показали, які у них можуть бути земельні ділянки, виділені під ці речі. Тому, ще раз кажу, як другий фронт, як тил,
як область, яка повинна тримати ось цей такий тиловий стрій, скажімо так, ми заявляємо про себе для того, що ми готові будувати і годувати. У нас немає іншої, це найкраща місія. І будувати, і годувати, бо це про життя. Я вам дуже дякую за розмову. Навмисно завершую її на цій ноті, тому що якщо ми говоримо про те, що ми збираємося будувати, це так, дуже добре. Так, так. І сподіваюся, що і далі будемо тримати діалог і мати можливість вашими устами чи устами ваших колег доносити важливу інформацію. Настя, обов'язково продовжуйте, будь ласка, ефіри, тому що, ну знаєте, я ж не можу без місцевого телебачення, тому я рада, що вас бачить вся область. І продовжуйте, будь ласка, ефіри. Всій команді дуже дякую. Дякую дуже вам. Я нагадую, що ми працюємо для того, аби ви з перших вуст чули інформацію перевірену, оперативно, слідкуйте далі за нашою роботою, а ми пішли шукати гостей, чути ваші питання, аби давати на них відповідь.